Ганна – дружина полеглого військового Артура. Її чоловік доєднався до війська ще у 2018 році. Він уже тоді розумів, що буде війна, каже жінка. Артур хотів, аби наступні покоління жили під мирним небом та у процвітаючій країні. Тож відмовитись від служби не міг. Загинув військовий у 2022 році на День незалежності у Дніпропетровській області. Навіть попри його контузії, постійні головні болі, да, він все одно повернувся до лави, казав, не можу я не бути тут. Було дуже боляче дивитися йому, що тут звичайне життя, там пекло. Да. Але все одно він був дуже сміливий, дуже відважний, просто найкращий. Чоловік Світлани у перші дні війни без сумніву пішов до військомату. Ніс службу у найгарячіших точках фронту. Загинув герой на Херсонщині у тому ж році. Військового нагородили орденом за мужність 3-го ступеня – посмертно. У День пам'яті захисника України сім'я полеглого воїна отримала відзнаку. Так, як нам сказали побратими, що він завжди був перший кругом. І він, коли він нам телефонував, він говорив, що я не можу дивитися, коли от 20 років хлопець прийшов, 22 роки хлопчик прийшов, а до вечора його вже немає. Він каже, нехай він йде на мою посаду. Тернистий шлях нам всім з дітьми, родиною прийшлося пройти, щоб віднайти його, ДНК зробити. На Алеї Слави зібралися сім'ї полеглих військових. Найрідніші помолилися та віддали шану захисникам. Майже 500 наших героїв ми провели в останню путь з 2014 року. І насправді всі ті, хто живий, всі ті, хто живе, всі ті, хто вранці прокидається, зобов'язаний пам'ятати кожного з них. У День пам'яті захисника України провели поминальну панахиду за тих, хто віддав за незалежність батьківщини найцінніше – життя. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».